Шановні пані та панове, ми маємо честь запросити президента України Володимира Зеленського. Зустрічайте. The president of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Президент України Володимир Зеленський. Дякую, шановні, дуже дякую, дуже приємно. Шановні перші леді і джентльмени, пані та панове, президенти, шановні гості саміту, усі наші рідні українці, українки. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут, разом з вами брати участь у відкритті другого київського саміту перших леді і джентльменів. Щойно Олена сказала про те, наскільки це важливо, що у час такої війни ми не збавляємо нашу активність і не підкорюємось обставинам. 150 днів після 8 років. Війна не зламала Україну і не зламає, не зупинила життя в нашій державі і не зупинить. І точно не зробить нас заручниками того жахіття, яке окупанти принесли в нашу прекрасну, мирну і міцну державу. Головною темою цього саміту є повоєнне відновлення України, людський вимір цього відновлення. Для чого ми говоримо про відновлення зараз, коли війна ще не завершилась? Щоб у перший день миру вже відчувати його повноцінно. Щоб вже була системна відбудова усього, що зруйнувала армія Росії. Щоб вже були гарантії безпеки для наших людей. Щоб люди вже знали, куди і як вони можуть повернутися, якщо вони виїхали за кордони, рятуючись від бойових дій. Щоб медична система відновила свій потужний потенціал, щоб для батьків не залишилось будь-яких питань без відповідей про освіту, перш за все для своїх діточок. Щоб люди точно знали, що для них є робочі місця в Україні. І є вибір, як проявити себе. І щоб усі ветерани, поважні наші і ветеранки, які пройшли пекло боїв, реально відчували вдячність нашої держави. Давайте їм подякуємо. Щойно на Банковій я зустрічався з конгресменами Сполучених Штатів Америки, які прибули підтримати нас з вами, нас всіх українців в боротьбі за головне, за свободу. Очолював делегацію Адам Сміт, керівник Комітету Палати представників Сполучених Штатів Америки з питань Збройних сил. І відчувалося, що наша розмова про подальше нарощування допомоги продовжує усі наші попередні контакти і, зокрема, зустрічі першої леді у Вашингтоні. Ми бачимо, що і виступ першої леді України в Конгресі Сполучених Штатів Америки був почутий. Є активність і щодо зброї для України, і щодо юридичного реагування на те, що робить Росія проти нашої незалежності, нашої держави. Сьогодні цей, ще раз підкреслю, важливий саміт зробить свій внесок у захист держави і подолання наслідків російських терористичних ударів. Ми використовуємо всю силу нашого суспільства і бачимо результати. Україна має найбільшу глобальну підтримку у своїй історії. У нашу антивоєнну коаліцію входять десятки держав від Канади до Нової Зеландії, від Японії, Сполучених Штатів до Британії і кожної країни дружньої Європи. Ми налагодили
такі зв'язки з нашими партнерами, які дозволяють нам вже 5 місяців протистояти армії, яка будувалась для нашого знищення протягом десятків років. Ми будуємо нові відносини з багатьма державами світу. Тільки протягом цих місяців активізовані контакти з країнами Африки і Латинської Америки з багатьма, якщо чесно, з них вперше на такому рівні з Гватемалою, з Еквадором, Парагваєм, Коста-Рікою, Мозамбіком, Кот-д'Івуаром тощо. В Києві з візитом вперше був президент Індонезії, однієї з найбільших ісламських країн світу, і лідером в АСЕАН. Україна тричі брала участь у засіданнях Великої Сімки. Маємо запрошення на саміт Великої Двадцятки. Ми започаткували нову форму дипломатичної активності, системні і масштабні звернення до парламентів і народів світу. І показали, що це може бути потужніше, ніж усі інші форми класичної дипломатії. Ми запустили і принципово нову державну благодійну платформу United24, яка дозволяє об'єднати потенціал різних, абсолютно різних суспільств, громадянську активність на різних континентах світу, зусилля бізнесу і сфери культури, щоб реалізувати конкретні проекти для захисту і відновлення нашої держави, які зараз нам дуже потрібні. Амбасадорами United24 вже стали видатні люди, видатні спортсмени Андрій Шевченко та Еліна Світоліна, актор Лів Шрайбер і тепер ще один амбасадор гурт Imagine Dragons. Вчора я говорив з ними ввечері. За час роботи нашої благодійної платформи зібрано вже більше 5 мільярдів гривень. Ми здобули такий результат у відносинах з Європейським Союзом, який багатьом здавався фантастикою, коли ми тут, у Києві, на 5-й день війни, Денис Анатолійович пам'ятає, підписали заявку на вступ в Європейський Союз, а зараз для людей це просто вже частина звичної реальності, той факт, що Україна офіційно визнана кандидатом на вступ в Європейський Союз. І я вірю, що так само абсолютно звичними фактами стануть і мир в Україні, і відбудова нашої країни, і повернення з-за кордону наших прекрасних людей, і подальший рух нашої держави в об'єднану Європу. Чи це можливо? Ми всі не просто відчуваємо, ми знаємо, що все це можливо і це буде. Інакше не було б, зокрема, і цього другого саміту. Не було б усіх його учасниць і учасників, і не було б цієї уваги, яку я бачу зараз. Бо це увага до майбутнього нашої України. Увага, яке ми майбутнє, яке ми зробимо разом, яке будемо будувати попри все, попри війну. Я впевнений, що сьогодні у зверненнях і дискусіях, спілкуванні на панелях, на саміті ми зможемо почути багато дуже важливих, корисних речей. Це саміт тих, чия сила хоч і м'яка, але завжди нездоланна. Я дякую вам всім за участь. Нашим друзям, близьким друзям з Латвії, Літви і на всіх континентах світу, які будуть сьогодні до нас підключатися. Дякую всім присутнім. Слава Україні!